Молода, тендітна, з усмішкою, яку приховує медична маска. Так само донедавна вона зустрічала й своїх пацієнтів. Коли Аліна отримала позитивні результати тесту на ковід, одразу попередила керівництво приватної клініки, де працювала. Та реакція виявилася страшнішою за сам діагноз. Скидаю їм довідку про те, що в мене ковід. Вони мені пишуть «піпець». Перші симптоми хвороби застали Аліну на роботі. Дівчина не стала чекати погіршення стану і майже одразу зробила ПЛР-тест. А згодом і обстежила легені. Сумнівів не було жодних. Це коронавірус. Руководство знало, що я хворію. І знали, чим хворію, тому що я скидала їм фото КТ, де написано, що в мене пневмонія вірусна, ковідна, що я лікуюся вдома. Вони знали це все. Підтверджений діагноз, відкритий лікарняний, дівчина все зробила, аби на роботі до неї не було жодних претензій. Але через 10 днів медсестру, яка лікувалася вдома, просто ошелешили. Вони не питали, як я себе почуваю, чи все в мене добре, коли я вийду на роботу і тому подібне. Вони просто через півтори тижня мене звільнили, будучи я на лікарняному. Півтори тижні пройшло, і мені подзвонили з клініки і сказали, що мене звільнили. Дівчина почала обривати телефони клініки, намагалася з'ясувати причину звільнення і в головного лікаря. Коли я подзвонила головному лікарю і спитала, чому мене звільнено, він мені сказав, питайте в того, хто вам про це сказав. Я зайнятий, до побачення. Приватна клініка, де майже 3 місяці встигла попрацювати медсестра, розташована у житловому будинку на столичних Березняках. Тут займаються репродуктивною медициною. Говорити про причини звільнення без пояснень тут не хочуть. Керівництво зараз відсутнє, це приватна клініка, відеозйомка тут заборонена. А навіщо ви звільнили хвору на ковід? Я такої інформації не обладаю, є телефон, набирайте і спілкуйтесь. По телефону, коли чують незручні питання, банально не знаходять пояснень. Я ніяких коментарів вам не буду давати. А чому ви її звільнили? Я не буду відповідати на ваші питання. Відносини співробітників та роботодавців регулює Кодекс законів про працю. Жодних змін до нього через ковід не вносили. Тому юристи називають звільнення медсестри абсолютно незаконним. Коли мова йде про звільнення, це йде попередження за 2 місяці. І роботодавець повинен також запропонувати інше місце роботи. Підстав для звільнення в нелікарняному взагалі жодних немає. Нікого не можуть звільнити. Це чітко регламентовано законодавством і це захищає безпосередньо працівника від таких свавільних рішень. Поновлюватися на посаді в приватній клініці через суд Аліна не має жодного бажання. Дівчина задоволена, що вдалося вибити з непорядних колишніх роботодавців хоча б частину зарплатні. Зараз медсестра вже працевлаштувалася на новому місці, де за перенесений коронавірус їй ніхто не дорікає.